Унікальне золото скіфів знайшли харківські археологи на Полтавщині. В останній день розкопок на Більському городищі вони несподівано віднайшли понад 30 прикрас, датованих VII століттям до нашої ери. За понад 100 років у таких великих знахідок золота ще не було. А для лівобережної України це взагалі унікальна подія. Як і більшість курганів, цей пограбували ще за скіфських часів. Серед знахідок пляшка із зображенням гірського козла. Її понад 2700 років. Також із квітами на та жіно, на жіночий одяг. Золота підвізка, голка. Пільське городище, дослідники ототожнюють із літописним містом Гелоном. Його науковці почали вивчати 110 років тому. Золото скіфів зберігатиметься у музеї археології та етнографії харківського. Національного університету імені Каразіна. Насправді унікальні знахідки. Підвіски ймовірно вироблялись десь в Азії чи на Кавказі, а потім вже принесли сюди, тому що скіфи не знали, що таке паяти. А тут маленьке припаяне вушко, також бляшки. На лівобережжі подібна знахідка вперше. Наприклад, гірський козел зображений лежачи із підібганими ногами та головою, поверненою назад.